Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Ранкове зведення з Донбасу. Там бойовики 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Попередньої доби неспокійно було біля Широкіного і Травневого. Противник цілив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. У районі Мар'їнки та Кримського ворог застосовував стрілецьку зброю. Жоден з українських захисників не постраждав, звітують у штабі об'єднаних сил. За даними розвідки, 2 бойовиків знищено. Новий план мирного врегулювання конфлікту на сході України розробили в ОБСЄ. Він має замінити Мінські угоди, повідомив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Згідно з документом, на Донбас пропонують ввести миротворчу місію ООН з військових і поліцейських, а також продовжити роботу спостережної місії ОБСЄ та створити агентство з реконструкції Донбасу. За словами Сайдіка, щоб план набув чинності, його мають підписати лідери країн Нормандської четвірки. Україна вимагає від Росії передати полонених моряків на лікування до третьої нейтральної країни, адже вони потребують якісної медицини та оперативного втручання, повідомила омбудсмен Людмила Денісова. Щоб домогтися зустрічі з військовополоненими, вона звернулася до комісара Ради Європи та високопосадовців РФ. Офіційної інформації про стан Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороки досі немає. Нагадаю, напередодні 3 поранених моряків перевели із медчастини Матроської тиші до Сізоли Фортово, де отримують решту українців. Парламентська асамблея Ради Європи визнала їх військовополоненими згідно з Женевською конвенцією. Щоб звільнити та повернути додому незаконно ув'язнених, Україна закликала світову спільноту та міжнародні інституції посилити тиск на Росію. Зокрема, вжити усіх можливих правових, політичних та економічних заходів. Про це йдеться в офіційній заяві вітчизняного МЗС. Дипломати висловили рішучий протест російській стороні через приховування інформації про стан здоров'я поранених моряків. Сучасні бронетранспортери для української армії. На Харківському заводі імені Малишева завершують випробування нового БТР-4. Він помітно відрізняється від попередніх моделей. Чим саме, знає Світлана Шекера. На заводі імені Малишева демонструють новинку – БТР-4. Це перша машина, корпус якої з броні власного виробництва. Зараз завершують випробування. Пройшли іспитання польовою стрільбою на полігоні, без замічань. И сейчас третий этап, мы должны пробежать порядка 500 километров, проверить микротрещины и другие характеристики, которые заявлены по корпусу БТР. Конструкторы кажуть, в останній моделі допрацювали технологію, підсилили броню. Масса конструкторских решений, которые позволили, во-первых, сберечь экипаж, усилить защиту экипажа. Міністр оборони, який побував у цехах, запевняє, військові заводи переходять на новий рівень. Від ремонту техніки до створення БТРів, ракет, танків, систем залпового вогню та артилерії. На Харківському танковому допомагає обладнання з Німеччини та Швеції. Вдалося вирішити й головну проблему. Харків'яни тепер самі виготовляють броньовані корпуси для нових бронетранспортерів. Методика, технологія її виробництва є надзвичайно високою, перевіреною, що підвищує значно можливість і живучість наших екіпажів. Я подивився і на броню, яка була вже випробувана, яка пройшла випробування і була обстріляна з різних калібрів, починаючи від 12,7, 7,2. Були здійснені підриви для того, щоб перевірити протимінну захист. Тут же на заводі розробляють тренажери для навчання екіпажів. Невеликий корпус імітує БТР. Справжня панель управління замість вікна – монітор, на якому копія реальних доріг. Це карта міста Авдіївки. Головне – знайти противника, поразити противника, вичислити його і, в принципі, навчитися, як говориться, органам управління, яке є в машині. Вже цього року новий БТР-4 стане на озброєння української армії. У планах розпочати серійне виробництво. Замовлення від Міноборони вже є. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. На Дніпропетровщині на уроці хореографії померла 9-річна дівчинка. Трагедія сталася в центрі дитячої творчості. Керівництво стверджує, дитина була цілком здорова, танцями займалася вже не перший рік.
Що сталося, дізнавалася Олена Мендалюк. Трагедія сталася ось у цьому класі хореографії в суботу. Зараз тут порожньо. У центрі позашкільної освіти на 9 днів призупинили навчання. Тут уже була карета скорої допомоги, була патрульна поліція, машина оперативників. І, собственно, я прийшла в той момент, коли вже виносили тіло дитини. Общалась потом, то есть в соцсетях с родителями детей, которые вводят детей в этот же кружок, они все в шоке. То есть ніхто не розуміє, як це произошло, не змогли спасти ребенка. Директор центру розповідає, заняття з хореографії розпочалося, як завжди, о півдні. Після розминки одній з дівчаток стало зле. Дитина знепритомніла. До неї підбігла керівник гуртка, почала їй робити штучне дихання, масаж серця, швидка. Констатувала біологічну смерть. Попередньо нам сказали діагноз рефлюкс, але це попередній діагноз, якби кінцевого діагнозу ми не знаємо. Ліана – четверокласниця. Їй мало би виповнитися 10 років. У школі, де навчалася дівчинка – траур. Однокласники з батьками збираються на похорон, директор каже. Ліана була доволі активною і товариською дитиною. Дівчинка не хворіла, дівчинка була життєрадісна, завжди була в колективі. І в школі, і в центрі позашкільної освіти кажуть, дитина ніколи не скаржилась на здоров'я. Що стало причиною смерті, вивчають правоохоронці. Чекаємо на висновок експертизи. Після експертизи може буде встановлена причина смерті дитини. За результатами експертизи, смерть дитини настала внаслідок хвороби, проти якої слідчі не розголошують. У центрі позашкільної освіти розпочали власне розслідування. Хореографа поки що усунули від роботи. Гліб Гаврилов, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер, Дніпро. 5 поліцейських поранені унаслідок стрілянини в США. Правоохоронці Х'юстона розслідували оборудки наркоторгівців, коли прийшли до будинку підозрюваного з обшуком. Там відкрили вогонь. Двоє потерпілих копів у критичному стані, двох нападників вони застрелили. Двох офіцерів зараз оперують лікарі. Їхній стан критичний, але стабільний. Працівники поліційного управління знешкодили підозрюваних вогнем у відповідь. Спецпризначенці підтвердили безпечність місця пригоди і оголосили, що злочинці мертві. Зима випробовує найміцніше жителів американського середнього заходу. Через завірюху і аномально низькі температури у Вісконсині, Огайо, Міннесоті та Північній Дакоті скасували навчання у школах і закрили державні установи. Через негоду анулювали авіарейси, а водіїв попередили про обмеження руху автошляхами. За прогнозами синоптиків, у деяких регіонах має випасти до 30 сантиметрів снігу. Новітні технології на службі океанологів. В Австралії роботи допомагають ученим відновлювати коралові рифи. Як саме, розкаже Ольга Жидецька. Цей маленький човник у теплих водах Тихого океану виконує глобальну місію. Продовжує життя великого бар'єрного рифу, найбільшої підводної екосистеми планети. Головний помічник людей – компактний підводний робот. Його завдання – заселити нині мертву ділянку кораловими личинками. Якщо вони приживуться, їхня колонія стане домівкою для сотень видів морських жителів. Лавальбот – автономний робот. Під водою він діє як розпилювач. У нього є резервуар, наповнений личинками коралів, які ми вирощували тиждень. Ми можемо керувати ним і задавати напрямок руху. За годину такий робот здатен охопити 1500 квадратних метрів морського дна. За цей час він розпорошує майже 100 тисяч молодих коралів. Місія унікальна. Та її ініціатори сподіваються, що надалі зможуть застосовувати технологію і в інших куточках земної кулі. Ми виростили багато личинок, тож маємо надію, що вони добре приживуться і допоможуть ефективно відновити цей риф, а невдовзі і багато інших. Великий бар'єрний риф простягається на площі 348 тисяч квадратних кілометрів. Проте цей гігант вразливий під наступом глобального потепління. Через підвищення температури океану корали гинуть, а з ними зникає чарівне розмаїття підводного світу. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Незвичайну купіль пропонує своїм клієнтам китайський готель. У басейні з термальних джерел плаває безліч овочів та фруктів. Хочеш – насолоджуйся натюрмортом, хочеш – смакуй. Влаштували таке дійство з нагоди наближення китайського Нового року, щоб він приніс усім успіх, багатство і добробут. Це вся інформація у цьому випуску. Більше новин уже о 9:00. Дочекайтеся з задоволенням.